Лицарські бої у середмісті Вінниці. Десятки історичних реконструкторів з усієї України з'їхалися на середньовічний турнір. Захід організатори присвятили загиблому колезі, історику та реконструктору Максимові Шимку. Куля снайпера влучила Максимові в шию, коли він намагався врятувати пораненого на вулиці Інститутській у Києві. Усе відбувалося у 2014-му під час Революції Гідності. Сьогодні Максимові мало би виповнитися 44 роки. На площі Героїв Небесної Сотні збираються історики та реконструктори. Максимові Шимку та його загиблим побратимам віддають шану, а до Дерева Свободи кладуть квіти. Він був дуже добрий. Для мене ці люди не статистика, і тому в нас є музей мужніх, де в нас будуть про кожного написано, про кожного розказано, і про кожного буде вість. І зараз лицарі мають прийти, приклонити голови перед загиблими. Також квіти покладають до меморіалу загиблим оборонцям України. А далі колона учасників в обладунках середньовічних воїнів рушає до внутрішнього дворику. Тут розпочинається лицарський турнір. Мечі учасників – аналоги справжніх, але не загострені. Обладунки теж автентичні. Це чисто спортивний інвентар. І тому в нас немає загострення, тому що цьому немає потреби. Тут чисто спортивний інтерес, потрібно на очки на свого опонента побитися з ним, виграти в нього і все. Турніри відбуваються у двох категоріях – для жінок і чоловіків. Зрозуміло, що під час війни дуже мало лицарів змогли приїхати на цей захід з об'єктивних причин. І тому такою особливістю цього річного турніру є те, що жінок у нас буде надзвичайно багато. Це шостий турнір, так, минулий рік ми зробили перерву, так. Ну і, власне, вагалися, щоб робити цього року, але вирішили, що якщо цей формат дозволить нам допомогти фронту, то варто його проводити. Поки лицарі вправляються у майстерності на полі бою, на площі є маркують школярі. У нас дуже смачне печиво, яке було зроблено своїми руками. Ми клеїли на яблука очі. Дуже прикольна ідея для дітей. Лицарські бої триватимуть до вечора. Згодом організатори оберуть переможців у кількох номінаціях. А кошти з продажу квитків та з ярмарку підуть на придбання зарядних станцій для наших захисників. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».